Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про спорт найвищих досягнень. В нашій студії майстерка спорту з плавання та триатлону Олександра Гришина. Олександра Гришина – майстерка спорту з плавання та триатлону, неодноразова чемпіонка та призерка України, переможниця етапів світових змагань «Айронмен», перша дівчина змагань на витривалість «Ультрамен» в Україні, бронзова призерка екстремального залізного триатлону «Ісрамен», створила та розвиває власну команду з триатлону «Аштім». Хобі, відпочинок і мандрівки, улюблені страви, коли смачно, життєве кредо, тренування, ефективні ліки від будь-яких хвороб. Олександра, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, Тетяна. Дуже давно хотіла з вами поспілкуватися, от нарешті. По-перше, взагалі, от я здивована, що небагато взагалі в світі знайдеться чоловіків, які витримували ось ці навантаження змагань, таких як Айронмен, Ультрамен, Ісрамен, а ви ще й, в принципі, були переможницею деяких. Так, так. Але на самому ділі це моя, скажімо, в свій час це була моя професія. Зараз це продовжує бути моєю професією, коли в мене з'являється спортивна ціль. Тому що зараз, окрім спортивних цілей, в мене є також моя робота, хобі – це створення власної команди, це її розвиток. Тому туди дуже багато часу, сил та енергії йде. А так, коли в мене з'являється спортивна ціль, мені треба, щоб вона така масштабна була одразу. І так кожен набирає своє. Олександра, а як все починалось? Маю на увазі там в дитинстві ще, коли ви замислилися, щоб стати взагалі спортсменкою або займатися якимось таким видом спорту. Я так розумію, це було плавання одразу, так? Це було плавання, так, так. Мені було десь рочків 4-5, я була дуже активною фізично, думаю, як усі діти, це я зараз починаю розуміти, але тоді всі там дуже прицілювались, куди б мене можна було прилаштувати, скажімо так. І в 9 років ми пішли зі шкільним табором в плавальний басейн, тоді вже так всі трошки в сім'ї в мене піднапружено чекали, та коли ж, вже 9 років, коли ж вона щось обере, ми пішли в басейн. Я пам'ятаю, як стрибаю у воду, це було таке захоплення, просто таке задоволення. Я повертаюся з басейну, кажу, отам от у них сказали, що набір у вересні, я хочу туди, в школу плавання хочу. А що ще спробували тоді у дитинстві до того, як все ж таки знайшли той вид спорту, який був до вподоби? Гасати по дворах, гіп-лоп, все, що пов'язано з м'ячем, футбол з хлопцями ганяти, коли там взимку, ну, все, що пов'язано з вуличними видами спорту. Ну, це ж добре, в принципі, фізичне навантаження було. А, Олександра, потім, після того, як все ж таки були в команді, напевно, так, в спортивній по плаванню, як прийшли до триатлону? Я в плаванні була в збірній команді України також, їздила на різні європейські та світові першості, потім доплавала, скажімо так, до свого максимуму, і почався триатлон. Між плаванням та триатлоном деякий час була ще академічна гребля, я спробувала. Потім зрозуміла, що не там знаходжусь, і скільки, 17 років мені було. Як тренер з триатлону, який ще дуже-дуже давно мені казав, Саша, ну давай в триатлон спробуєш. Я тоді плавала тільки, дуже не любила бігати. І при будь-якій можливості, коли можна було не бігати, я не бігала. І він такий каже, давай в триатлон. Я кажу, як там бігати треба? Він такий, ну нічого, побігаєш, велосипед в тебе буде. В мене з'явився велосипед, і так я лишилась в триатлоні. Але ж от тоді ви, так би мовити, до біга не мали ніякого стосунку, а зараз ви взагалі про біг дуже багато говорите і пропагуєте цей вид спорту.
Так. Як от від нелюбові до любові? Що за шлях такий? Як є навіть до любові один шлях. Ну, це правда. В мене дійсно так було з бігом, але мені треба було, мабуть, лишитися на деякий час, йти самій до себе, скажімо так. Тому що в мене починалося так, абсолютно так само, навіть при наявності тренера, як в усіх. Я, по-перше, була з професійним таким настроєм з плавання, починала це в бігу, така думаю, та нормально, я швидко біжу, яка різниця, прибігаєш, думаєш, навіщо він взагалі той біг потрібен, коли так втомлюєшся. Ну і потім до мене прийшло розуміння, що треба, можливо, уповільнитись трошки, а десь роки через 4 це прямо обізнано почалося, я почала дуже повільно бігати. І почала набагато швидше бігати і на змаганнях, і на цільових. Я така, окей. Потім це все почало накладатися на знання, які я отримувала. Все одно інститут фізичної культури, там є теорія, методика фізичного виховання, періодизація. І ти розумієш так, так от воно в чому діло. Ну і досвід також. Тобто виходить, в кожному виді спорту свій підхід, так? 100%. І от саме біг, як ви кажете, там навіть якась філософія така є. Саме це уповільнення, як на мене, це таке паралельно з філософією більше. Так, тому що, скажімо так, чому про біг всі більше говорять? Тому що велосипед, він це більше і фізичні, і матеріальний вклад, щоб почати. Плавання також, басейн треба навчитися. Я це відчуваю і під час велосипедного навантаження, і під час плавального, і будь-якого також, але просто воно мені знайоме. А під час бігу це самий простий метод, який може спробувати будь-яка людина. По суті, тільки треба взути кросівки, взути на себе форму і вийти за поріг дому. І по суті, от вона вже філософія, до неї дуже легко прийти. Не потрібен ні тренер, не потрібно перемагати там якийсь свій страх, коли люди виходять там на дорогу, наприклад, вперше на велосипеді, думають, все, я там буду по тротуарах їздити. В басейні не треба там перемагати свій страх води, наприклад, якщо людина в обізнаному віці йде в басейн вчитися плавати. Це просто, скажімо так. Тому... І доступно для кожного. Так, в принципі, доступно для кожного. Важливо. Так. Давайте, як ми підійшли ось так швидко до бігу, які такі, можливо, найголовніші поради тим, хто хоче або хоче почати, але все вагається? Просто вийти вперше на тренування, ніхто ж нічого потім не потребує, ніхто нічого не вимагає. Просто вийти і спробувати. Не поспішати. Щоб зрозуміти, треба ж не поспішати, щоб зрозуміти, подобається тобі чи ні. Ми коли пробуємо вперше якусь страву смачну, ми її хотіли так дуже спробувати, ми ж не поспішаємо. Це те ж саме відбувається десь і з фізичним навантаженням, особливо з бігом. Не поспішати, зрозуміти, що ви відчуваєте під час бігу, що відчуває людина після тренування. Обов'язково розім'ятись перед бігом на місці. Оце, що нам, те, що нам не пояснювали в школі, казали, ну от все, там, перша частина уроку – розминка. Навіщо? Чого? Вона дуже необхідна, щоб запобігти травмам. Потім робимо тренування, потім після нього розтяжка. Багато є інформації стосовно цього в інтернеті. Пити воду перед тренуваннями, після тренування також можна, але це вже процес, коли є розуміння, так, я хочу бігати, я хочу почати, я хочу бігати. А так, просто влаштувати собі, не знаю, побачення з цим біговим тренуванням. Ніхто, нічого після нього нікому не винний. Прийшли, спробували, о, окей, нам по дорозі, наступного разу коли? Головне не робити примусом. 100%. А страх – це такі штуки, ну, всі переживають, бояться. От якщо там перше якесь побачення уявити собі там з кимось, кого ти не знаєш, 100% є якийсь такий адреналінчик, мандраж. Угу. Це нормально. От стосовно страху, якщо дивитись, от ваші заслуги, перша дівчина змагань на витривалість ультрамен в Україні. Це теж тріатлон, так. Але це такий дуже серйозний тріатлон з усіх, в принципі, можливих, так? Один із довших, є варіанти більш довгих іще, але в Україні якби їх не було. Це 3 дні, впродовж 3 днів триває. В перший день дистанція 10 кілометрів плавання і 145 кілометрів на велосипеді. Другий день 276 кілометрів на велосипеді. І третій день 84 кілометри біг. По правилах світових є такі змагання, вони по всьому світу проводяться.
Їх зовсім небагато, але вони є. В якому році ви змагалися? У 2020-му я це зробила в одиночку, тому що я не поїхала, була пандемія, всі були кордони закриті, і я лишилась вдома і розумію, що мені. Я ж все одно готувалась, якби, тому я все одно це зроблю. І я попросила про підтримку своєї команди, спортсменів, яких я треную. І ми разом це зробили, вони мене сапортили, допомагали мені під час дистанції. Якби я зробила це все одно. Мені ж, я ж це роблю не за медалі, інколи за медалі. Це стимул, але, напевно. Це стимул, так. Але спочатку я це роблю для себе, тому мені не важливо, по суті, якщо змагання відміняють, якби мене в голові не відміняється. У мене великий цикл підготовки пройшов, і за саме підготовку до змагань ти вже найгірше переживаєш, скажімо так, найважчі ці моменти. Тому тобі лишається тільки вийти, ну вийди, зроби. Ну якщо умов нема, ну створи їх і зроби. Умови самі створили. І ви одна була, так? Змагалася? Так. Просто засікали час. Там я знайшла дистанцію, де я це буду робити, розказала все це хлопцям. Ми там все продумали чітко. Я їм видавала харчування своє, щоб вони мені його видавали, тому що десь через години три після початку такого старту голова вже не думає. Там же мають бути люди, які допомагають по дистанції, які кажуть, коли ти воду пила, що ти там поїла, чого не їла, що тобі ще дати, якось так. Тобто це ось така загальна сконцентрованість на самих змаганнях. 100%. А ще вони на витривалість, коли йде там, я кожного дня по 8 годин виходить проводила на дистанції. По правилам таких змагань в світі не можна знаходитись один день більш 12 годин. Ну, я це робила впродовж 8 годин кожного дня. Це дуже виснажливо. Дуже виснажливо. Я це робила на високих обертах фізичних. Все одно мені хотілося зробити швидко, максимально швидко. Це подивитися, де там межа моя. Олександра, а до речі, ви знайшли ось саме цю територію, так, де саме проходили ці змагання? Ви сказали, що ви самі знайшли це місце, це на території України, так? Так, я в Дніпрі це зробила, все біля дому. Веломаршрут, біговий маршрут плавальний. І плавали. Так, плавальний так. Через Дніпро пливли? Ні, в Блакитному озері в Кам'янському я плавала, там дуже класна дистанція. По-перше, треба було, це було влітку, було дуже жарко, стартували кожного дня десь раніше, ніж 5 година ранку, або там 5-15, десь це вже останній день було, щоб не потрапляти. Ну, ми все одно на сильну жару я потрапляла, але немає сенсу стартувати о 8, бо вже сильно жарко. А коли плавання, мене просто мають бачити хлопці. На мені був буй спеціальний, який видно, якщо мені там, наприклад, чи судома, чи щось іще, я можу схопитися за нього. Ну, але якби я плавець нейчералі, тому я за це не сильно переживала. І вони мене постійно бачили, я плавала такий відрізок, 1300 метрів в мене виходило туди і назад. Це до такого острівка, для мене все було зрозуміло, і поверталась назад. Скільки усього дистанція? 10 кілометрів плавання було, так, 10 кілометрів я там її допливала, так от один раз виходжу, другий раз виходжу, там допливаю до хлопців, вони мені або води дають, або харчування дають, спеціальні спортивні гелі енергетичні. Ну, потім допливаю десь кілометрів, вони такі, о, окей, так, показуй мені годинник, ми потім піднімаємося наверх, я повністю перевдягалась, там мені зробили так от з усіх сторін, там мене на дві людини підтримували, зробили мені таку перевдягальню, закрили мене, я перевдяглася повністю, якби це відбувалось на змаганнях. І все, я так от велосипед мені стоїть, я беру велосипед, надягаю шолом у велоформі вже повністю, там я 7 хвилин перевдягалась. І поїхала на велоетап, велоетап був по новій трасі. Вона була тоді ще перекрита, там зовсім, там машин майже не було. І ідеальна поверхня, так? Так, ідеальна поверхня, так. Вона безпечна і ідеальна. По правилам ультрамен, за мною мають їхати, постійно має їхати машина і супроводжувати мене. Я сказала хлопцям, ні, ви так сьогодні в 3:30 стали, як і я, по суті. Тому давайте, ви будете просто стояти, я вам буду казати, о котрій я поїхала, а в мене все одно з собою телефон був.
якщо я там їхала, в мене якісь там ще з першого дня побажання були, я там їду кока-коли там, чи щось там ще. Ну, таке буває. Ну, треба себе підтримувати, так. 100%. Ну, а ще це кока-кола, це як там? Енергетик. Свята вода триатлетів. Навіть так. І велосипедистів також. Я не кажу там перебільшувати з нею, але це цукор, який, його дуже багато в кока-колі для кожного дня. Це не ідеальний напій. Ну, тобто в побутовому житті ви не п'єте колу? Ні, це буває, можливо, там пару разів на місяць, там десь після тренування якогось важкого можна пийнути. Хоча згодна з вами, кока-кола іноді, коли дуже виснажливо, вона допомагає. Коли дуже виснажливо, так, так, це просто цукор, це просто фізіологія працює, отак от вона. Тому там я також підпивала. До речі, ви багато кажете про команду свою. І вона складається не з однієї людини. І оця підтримувальна команда під час таких змагань з тріатлону, ось це, я так розумію, взагалі спортсмен не може існувати без своєї команди. Тобто на усіх ось таких важливих світових змаганнях там спортсмен туди не виходить один. Йому має бути, ну, має бути підтримка, так? Дивіться, якщо брати сам по собі ультрамен або якісь змагання, які вимагають в правилах наявність сапортів, це люди. Тобто люди, в правилах є така опція, що... Так, так, так. Але це екстремальні якісь змагання, щось на кшталт ультрамену або там інших ще змагань, які прям екстремальні умови, там, де, наприклад, людина може замерзнути під час плавання, і необхідна допомога при перевдяганні. Щоб їх хтось питав не з організаторів, а з команди, з тобою все нормально, як ти себе почуваєш, що тобі дати? Задають цільові питання, на які потрібні просто відповіді. І своя людина, так? Так, яка розуміє, що так, ти в адекватті чи ні. 100%, 100%. А якщо брати інші змагання, там залізний триатлон чи звичайні триатлони, то сапорти, вони знаходяться, скажімо так, по ту сторону. Це сім'я, це друзі, вони можуть просто підтримувати. От людина, наприклад, робить дистанцію, там же спортсмен сам виходить на старт. Посеред таких самих, як і він, а група підтримки стоїть вже за заборами і робить. Так що... Ну, це важливо, коли за забором стоять свої. Дуже важливо, дуже важливо. Це просто, да, ти розумієш просто, що інколи є моменти, коли ти виходиш десь там, чи проїжджаєш щось іще, тобі просто треба оцей свій острівець, щоб він тобі, оце, ти проїжджаєш, пролетів, все, в тебе вже заряд є, ти вже продовжуєш нормально. Ти... Можеш їм показати, як ти себе почуваєш також, обмінятися, ти знаєш, щоб вони перестали переживати за тебе. Ну, обмін, він необхідний. Стосовно страху. Страшно буває перед змаганнями? Та постійно страшно. Що робити з цим страхом? Виходжу і там наступаю на нього, все одно ж я опиняюсь там, де я опиняюсь. Це означає, що я просто пішла, оце єдина відповідь на те, що відбувається. Тобі страшно, треба просто йти далі і робити. 100% всім постійно страшно. Немає такого, коли здається, що людина така впевнена з виду і в неї все виходить, чи кажуть, та це в неї професійно, їй там взагалі, та 100% мені дуже просто живеться, і мені взагалі не страшно виходити на такі змагання, коли ти розумієш, ну так, я готувалася, але ж я хочу від себе результату. Але ж я хочу, або я не знаю умов, я не знаю, як мені зайде, я-то готувалась, але як воно буде? Просто треба виходити і робити, перевіряти. Тому. Олександра, триатлон – це велоспорт, плавання і біг. Так. Все ж таки, от що для вас найкраще, мабуть? Це під настрій. Під настрій. Так, тобто раніше біг не любили, зараз всі види спорту ваші. Так. Під настрій. 100%, 100%. Тому що дійсно є різні настрої, коли ти розумієш, от сьогодні я там поплавати, наприклад, коли немає там спортивної цілі, немає чіткого плану тренувань, де чітко написано, що вранці я плаваю, ввечері я бігаю, чи вранці я їжджу на велосипедне тренування там і бігаю одразу. Всі три види спорту, вони для мене однакові. В мене немає такого, що там хтось в пріоритеті стоїть. Щось із видів стоїть для мене в пріоритеті. Ні, такого немає. Ви створили і розвиваєте власну команду з триатлону у Дніпрі. Так. Це H-Team. Так.
хто взагалі в цій команді і H-Team, чому вона так називається? Розшифруйте детально. Команда з власним прізвищем її пов'язала команда Гришиної. У мене на H починається з української на українській мові так звучить моє прізвище. Гришина через букву H, якщо писати латинськими літерами. Так. І там ще багато слів різних є, які розкривають суть команди. По суті, там як Happy Human ми починали теж на H. Ну і взагалі, як такий слоган, це Happiness is an action. Ми вирішили, от, що щастя – це дія. Це от про той самий страх, про все інше, що ми розуміємо, що ти щасливий стаєш, коли ти дієш, коли ти перейшов, переступив ту грань, зробив, і ти відчуваєш щастя від того, що ти це зробив. Це дійсно працює. До речі, ось, як ви кажете, маю ефективні ліки проти всього у вигляді тренувань, вмикаю посмішки та створюю настрій. Я так розумію, це такі слогани для ваших змагань, тренувань і взагалі до діяльності, так? 100%. Просто коли я виходжу, я розумію, часто бували моменти, коли я починала тренувати тільки людей. Мене запрошували вести тренування для груп людей, які бачили мене вперше, я їх вперше також бачила, і, по суті, востаннє, можливо, відкриті тренування, на які люди приходили вперше також, і ти бачиш, коли спочатку я не ідентифікувала, була, в мене не було багато досвіду, а потім я почала ідентифікувати. Ти бачиш, хто боїться, хто прийшов вперше, і такий думає, все, зараз як на уроці фізкультури, погонять, скажуть, а в мене все інакше, і ти розумієш, так все, не боїмося, розслабилися, в мене тут на урок фізкультури, зараз все буде класно. І ти потім бачиш, як люди просто починають розслаблятися під час цього тренування, просто починають посміхатися, вони все, вони вже себе комфортно почувають, і там вже я, по суті, можу що завгодно давати, вони будуть робити, і їм це буде заходити. Я так, скажімо так, я викладаю спорт в його прояві. І коли там публіка моя, не моя, в мене все одно це виходить передавати, щоб вони просто з посмішкою йшли. Можуть приходити будь-якими, але з посмішкою підуть і зрозуміють, що це не страшно, це не боляче і треба робити. Як ви кажете, такі психологічні навіть тільки психологія, людей, так? Емпатія, так, до людей. Ось це, мабуть, важливі такі якості, які мають бути у тренера, так? 100%. Особливо, коли працюєш з новачками, коли даєш посилу цей перший новачкам. Ну, а ті, хто от, стосовно моєї команди, коли вони бачать там постійно, та, тренер жорстка, бо вони знають, на що я, коли я собі малюю якісь цілі, то вони знають, на що я готова йти і що я буду робити, і вони знають, що якщо я вирішила, то що, мене вже з колії нічого не посуне. От, до речі, стосовно команди H-Team, в ній всі дніпряни, чи ні? Є хлопці з інших, не країн, а з інших міст. Є, вони віддалено тренуються також. Скидують мені, що в них виходить. У вас в команді взагалі всі, тобто команда вже повна, не може ще хтось долучитися до неї? Може долучитися. Чи це такий постійний процес? Це, скажімо так, це постійний процес, але є там окремо триатлети, є бігуни. Набір в групу бігунів відкрито зараз. Є просто ті, хто приходить на плавання, навчитися плавати. І потім з оглядом на те, що почнеться триатлон після цього, тому що плавання – це одне, якби, але я розумію, що якби під триатлетів більше знаходжусь в басейні, більше навчаю. Зараз під бігунів відкритий набор. Є таке. Так. Ну, а потім з ким поведешся, починається. Велосипед купили, коли я, може, я в басейн сходжу. І тобто заразно це все. 100%. Коли потім питають годинник, який брати, каже, ну там, що в ньому мультиспорт був, ну на всяк випадок мені. Та ні, я не буду, ні, я про триатлон не думав. Багато таких вже, так? Які не думали. Так. Відсотків 70. Олександра, знаю, що ви зараз пишете книгу. Про що вона? Про мої спортивні пригоди. Їх було багато. Окрім того, що там на початку ви оголосили, що хто я там, що я робила.
в мене дуже багато спортивних пригод було, дуже багато змагань було. Окрім цього, в цих змаганнях є в моєму житті взагалі є дуже багато досвіду спортивного саме для оцих новачків і не тільки для вже досвідчених спортсменів-любителів, яким буде цікаво просто ознайомитися з тими помилками, які в них 100% будуть, але вони будуть: «А, там же Саша попереджувала». Так чи інакше, ми вчимося на чужому досвіді, дуже важко навчитися. Тому нехай просто в цьому там з гумором описані мої спортивні пригоди, там з кожної це кілька історій, скажімо так, і після кожної історії є висновки. В самих історіях є висновки, типу, не робіть так, чи оце дуже хороший план. Оця думка у вас 100% виникне, коли ви будете робити оце. Плюс-мінус. Тобто, щоб відчувати себе тим, хто йде схожим шляхом, як так. І ви, нормальними. Так, нормальними. Розуміти, що це ок. Це ок, точно, точно, точно. Там, хтось крутить у скроні, на це нормально також. До речі, книга автобіографічна, так? Так. І мотивуюча буде. Так, мотивуюча, тому що все одно це писалося із любов'ю до того шляху, який я йду. І це не може бути немотивуюче, тому що там в кожному рядочку все каже, що мені, не дивлячись на результати, мені все подобається. Все одно діяти. Так, так, так. Незважаючи ні на що. Так. Коли планується вже віддавати книжку в друк чи в редакторство, ну, в редагування маю на увазі? Планую закінчити наприкінці січня. Це було прям ідеальний варіант. Подивимося, як зайде зараз грудень. Тобто в наступному році будемо чекати книгу? Так, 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 так. Зараз вже більша частина написана, тому треба закінчити, дописнути. Хоч якось анонсуєте, можливо, на своїй сторінці в Фейсбук викладати частини історій. Так, буду викладати. Ну, це плюс-мінус, так воно і є, тому що мої історії, це от я періодично, коли ще тільки починала свій шлях як, скажімо, непрофесійної спортсменки, коли я почала працювати і все одно продовжила виходити на старти, я періодично описувала те, як я виходила на старти, і там всі: «О, Саша смалить». Якісь там історії знову пішли. Це ті ж самі історії, просто опрацьовані, написані більше, скажімо, читабельним таким текстом, доповнені висновками. Тому дуже сподіваюся, що у 2022 році до літа все буде. Буду чекати. Залюбки. Дякую вам і за мотивуючу розмову також. Дякую. Думаю, що зустрінемось. Так. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре.